Ситуація по Херсонщині на 13-ту годину залишається стабільною і дуже складною. Хочу сказати, що продовжується евакуація населення, працюють місцева влада, працює обласна влада, працює ДСНС, а також поліція для того, щоб врятувати мешканців, для того, щоб врятувати максимальну кількість тварин, які, на жаль, також потрапляють від жахливої трагедії. Те, що ми можемо сказати на цю годину, це те, що повністю зруйнована Херсонська ГЕС. Це призвело до техногенної катастрофи, одна з найсерйозніших техногенних катастроф за останні 50 років. Все це буде мати наслідки екологічні для всієї країни і особливо для Херсонської області. Уряд і місцева влада робить максимум для того, щоб врятувати людей, для того, щоб прямо зараз вжити всіх заходів щодо життєзабезпечення регіону. Окремо також хочу подякувати. Ми зараз вже відчуваємо велику підтримку всередині країни, і з різних регіонів надходить допомога до Херсонської області, а також до людей, які постраждали внаслідок цієї техногенної катастрофи. Росія – країна-терорист. Я впевнений, що сьогодні, після того, що трапилось, це буде визнано офіційно всім цивілізованим світом. Будемо інформувати вас щодо подальшого перебігу подій в Херсонській області.